Зробіть мені одяжку. Ми давайте ще раз оплесками подякуємо нашому таємничому і найбільш містичному учаснику шоу «Маска» Мольфар. Просто зараз ми зможемо перевірити власні здогадки і побачити, хто ховається під маскою Мольфара. Маску! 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 Я не хочу! Маску! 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 Як заклинання! Маску! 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 Но! Мольфаре! Вирішив нашу суперечку між Данилкою і Поляковою. Покажи своє справжнє обличчя і це! І це! Наскіцин! Я вітаю тебе, Оля Полякова! Павло Костіцин! Перший раз не рада тебе бачити. Боже. Оля! Парі, є парі! Ти в халатіки вже. Іди роздягайся, ми тебе чекаємо. Тепер серйозне питання, панове судді. Так. На кого з вас насилати триденну... Срачку! Нашли на них срачку! Діарею. Можеш грошей на нас наслати, скажи. Боже, як я рад, що ти є. Останнє, що хотілося б сказати. Мамулька моя рідна, ти пам'ятаєш ту зиму в нашому маленькому такому містечку Бірінговській на Чукотці, де я співав ось ту саму пісню «Так же, як все, як все, як все». Але на підвіконні, на холодному підвіконні вийшов так, шарах штору у бік і змусив батьків дивитися цей концерт. Хто б міг подумати, що згодом я заспіваю цю пісню на великій сцені. Все це було заради тебе, моя Люба. Клас. Гарно. І Андрію Михайловичу, я щось не пам'ятаю тієї вечірки, потому на якій что, ми... Тому що, Паша, це, може, не для ефіра, ти був п'яний. Отже, на бій співає Мольфар! Однажды мы все равно ответим за все. Оля, халатик! Халатик! И замок бумажный, красивый, но поверь мне, не-не-не. И то, что я в тебе теряю душу. Настя, ты только этого не роби, добре? Як же мені бігти? І що люблю тебе і ненавижу. Насар, поїхали! Один, побігли! Я тебе... Оля, тікай! Попалась! Ах, ти ж... Попалась! Я стануся тобою, де не будь... По серці стане! Я твой, тобі твой! Пока не важно то, что будет потом. Не важно то, что было до нас. Не нужно думать нам ни о чем. Весь мир сейчас для нас. Класс! Вот класс! Однажды когда-то, наверное, тихо мимо пройдет. Я думаю, что Костіцин уже почне свою новую карьеру как артиста, как співака.
закати, не вспомнишь и глаза твоего. Він справжній співак. Послухайте, як він співає. Забудешь, что в тебе терял я душу, и то, что верит словам. Ну а пока давай с тобой нарушим все, что запретно нам. Я тебе хорошо. Загралась? Загралась? Завалю! Завалю! Пиши! Где тебя? Було феноменально! Побачимось рівно за тиждень, обіймайте нас поглядами, це безпечно. Не нужно думать нам ні о чому, весь мир.